Добрий вечір. В ефірі Суспільного та Українського радіо «Радіо Лтава» тема дня. Про євробляхи говоримо цього разу. 13 липня депутати Верховної Ради проголосували за законопроекти в першому читанні, які стосуються розмитнення авто. За два дні до цього під стінами Полтавської обласної державної адміністрації та в Києві під Верховною Радою мітингували власники нерозмитнених європейських авто, вимагали відмінити постанову 479, яка відкриває доступ поліції до реєстру ввезених в Україну авто, та змінити митне законодавство щодо вживаних машин. У студії Дмитро Бурмака, учасник акції та власник авто з євро-номерами, вітаю вас, та Володимир Кущій, інспектор відділу ризику, розшуку і дізнання управління патрульної поліції Полтавщини. Доброго вечора вам. Що змінюється з прийняттям постанови 479 та чого вимагають власники авто з євро-номерами? Маємо 26 хвилин, щоб розібратися в темі. Давайте на початку розберемося із термінологією. Нагадаю, що євробляхами називають вживані машини, завезені з Європи і нерозмитнені. На яких умовах ними користуються в Україні? Увага на екран. Як уникнути розмитнення авто? Власники машин з євро-номерами називають два основні шляхи. Авто в режимі транзиту та тимчасовий в'їзд. Щодо першого, митний режим дозволяє ввіз автівки на територію України без сплати мита на термін до 10 днів. Це зручно тим, хто живе неподалік кордону та може часто виїжджати в іншу країну. За недотримання терміну передбачено грошове покарання. Дехто вибирає заплатити штраф і продовжувати користуватися авто. У другому випадку автівку ввозить іноземець та передає українцеві на правах довіреності, або ж нового власника оформлюють як співробітника закордонної фірми. Ну і про приблизну вартість авто з Європи без розмитнення далі. Придбати вживаний автомобіль у Європі нині не проблема. Чи не найлегший спосіб знайти продавця в інтернеті? Пошукова система Google після відповідного запиту пропонує сотні варіантів іномарок на будь-який смак і гаманець. Так, власником BMW 320 можна стати, не пошкодувавши 2500 євро. Volkswagen Жук коштує 1950 євро. Mercedes-Benz – 2200 євро. Renault Megane – близько 1000 євро. Toyota Camry – 7500 євро. За даними митниці, станом на 1 травня 2018 року в Україні більше 315 тисяч авто, зареєстрованих в інших державах і ввезених в Україну в режимі транзиту або ж тимчасового ввезення. З них майже половина, 125 тисяч, з порушенням терміну перебування. Дмитро, ви їздите на нерозмитненій автівці. Розкажіть, будь ласка, за скільки її купили і чи не цікавилися, скільки коштує розмитнення? Ну, по-перше, скільки коштує розмитнення? Та автівка, котрою я користуюся, згідно чинного законодавства, її неможливо розмитнити, тому що вона не підпадає під Євро-5. В нашій країні на сьогоднішній день можна розмитнювати автівки, котрі з 2010 року і вище. Моя автівка була куплена за 2000 євро, вона 2000 року. Завозив в Україну не резидент, у нас була з ним усна домовленість, і я користуюсь зараз цією автівкою. Скільки в Україні коштує така автівка? Орієнтовна вартість такої автівки 8,5 тисяч доларів. Угу. Чому не розмитнюєте? Тому що я нема механізму, котрий дозволяв би розмитнити автівку 2000 року на даний час. З точки зору поліції, євробляхи, які незручності створюють на дорогах? Доброго дня, шановні глядачі. З приводу незручностей, ну, я б такий би термін не вживав. В нас відношення до водіїв на автомобілях з євро-номерами таке ж саме, як і до звичайних водіїв. Незручності здебільшого стосуються тих випадків, коли це за кермом іноземець і він частково або повністю не орієнтується в правилах дорожнього руху, тоді це призводить як не до ДТП, так до інших наслідків порушення правил дорожнього руху, невиконання якихось там елементарних правил, вимог про зупинку, зникнення. Ну, це не
як не про скоріше не правило, виняток, ніж правило. Я поясню, чому я вжила це слово незручності. Видання «Економічна правда» називає машини з єврономерами потенційно небезпечними. Посилається на такі дані Нацполіції. У 2017 році в Україні сталося понад 10 тисяч ДТП за участю авто з іноземною реєстрацією. Це 6% від загальної кількості аварій в Україні. В першому кварталі 2018 року таких ДТП кількість зросла до 8,5%. Поліси обов'язкового страхування придбали лише 198 тисяч із 315 тисяч власників таких авто. Чи можете погодитися з тим, що із автором цього повідомлення і назвати авто з єврономерами потенційно небезпечними? В деякій мірі так. Аварійність, в тому числі на території Полтавської області, зросла, але аварійність зростає в цілому. І це можна пояснити в тому числі збільшенням самої кількості автівок на іноземній реєстрації. Яка історія в Полтаві? Скільки ДТП у нас в Полтаві зник за участю тих, що з єврономерами? Значить, ну, наприклад, за 2017 рік сталося 1165 ДТП без потерпілих, 372 з потерпілими. З них 44 з автомобілями на єврономерах. За 2018 рік вже сталося, тут у нас пройшло майже півроку, і вже сталося 38. Але ж, повторюю, дуже збільшилась загальна кількість ДТП, кількість автомобілів на єврономерах. Тому росте аварійність за їхньою участю. Це ж саме стосується і порушень правил дорожнього руху. Збільшується кількість автівок, збільшується кількість нерадивих водіїв. Не залежить від того, на єврономерах ти чи на звичайних. Якщо ти цинічно, грубо хочеш порушувати, чи умисно допускаєш це, і трапляються звідси всі порушення, ДТП і так далі. Єдине, що незручністю, якщо це можна так назвати, це методи, наприклад, водіїв на єврономерах, якби боротьби, в кавичках, з поліцією, коли вони вживають таких заходів, як стадно, збираються декілька, там, 10-20 автомобілів і намагаються перешкоджати, на їхню думку, неправомірним діям патрульних поліцейських. Але, знову ж таки, це дії неправомірні, якщо поліцейський прийняв виважене рішення про евакуацію автомобіля там, в межах чинного законодавства, чи вжиття до водія на автомобілі з єврономерами яких заходів адміністративного впливу, то це вже ніяк не змінити. І є законні способи оскарження, а не голосувати на місці, перекривати рух і так далі. Тут в цій частині є незручність. Але є законний спосіб, знову ж таки, з цим боротися. Як часто в Полтаві перекривали рух водії з авто з єврономерами? Взагалі перекривали здебільшого при якихось акціях, в тому числі от як останні події. Але декілька разів і було, коли притягували водія на автомобілі з єврономерами, він викликав допомогу, блокували, перешкоджали, не давали можливості евакуювати, заїхати, евакуатору під'їхати до місця евакуації і так далі. Бувало, але не дуже часто. А ви можете погодитися із твердженням про те, що потенційно небезпечні власники євроблях? В деякій мірі я згоден, тому що я також і є пішоходом, і я не зацікавлений в тому, якщо, наприклад, попаду в ДТП або зіб'є мене така автівка, ми фактично не можемо знайти людину, котра в той час керувала тією автівкою. Тому я теж зацікавлений в тому, щоб ми знали, хто керує і кого можна привести там до адміністративної відповідальності, яку людину. Поясніть, будь ласка, чому не можна знайти того, хто керував автівкою? Ну, тому що на даний час, коли автівка заїжджає не резидентом, він може передати кому завгодно цю автівку. І ми можемо вийти, наприклад, тільки на нерезидента. Це той самий випадок, наприклад, як було у суді у Миргороді, коли злочинець скрився на такій автівці, і неможливо було встановити, хто керував, хто має право керувати такою автівкою. В цьому плані я теж погоджуюсь, що потрібно вже давно було знайти механізм легалізації цих ввезених автівок. Пропоную пригадати мітинг, який влаштували власники авто з єврономерами під стінами Полтавської обласної державної адміністрації. Сюжет далі. Ці люди – власники машин з іноземною реєстрацією. Зібралися на сходах поруч із будівлею Полтавської облради. Пишуть текст зі своїми вимогами. Головко Валерія Анатолійовича.
Як це буде називатися? Заява чи як? Звернення. У документі прохання до Верховної Ради зменшити акциз на ввезення вживаних автівок. За словами цього водія, акциз за машини старші 2005 року випуску та такі, що мають екологічний стандарт Євро-3, а не прийнятий в Україні Євро-5, дорівнює або більший за вартість самого авто. Ми вимагаємо або просимо, вимагаємо, щоб була більш-менш нормальна розтаможка, де десь $500. Ще одна вимога – скасувати постанову Кабінету міністрів про те, що поліція має контролювати ввезення авто на єврономерах в Україну і може зупиняти власників таких машин та перевіряти їхні документи. Під вимогами збирають підписи. Донести наші вимоги. Дмитро, якою була реакція обласної влади на ваше зібрання? Хтось вийшов до вас? Коли ми звернулись до депутатів обласної ради, не всі депутати на той час були на місцях. В той час проводився комітет, там було порядка 20 обласних депутатів. Тобто звернулися до них з вимогою, щоб вони, в свою чергу, депутати обласної ради, звернулись до депутатів Верховної Ради про скасування постанови Кабінету міністрів і для того, щоб нарешті парламент вже прийняв законопроекти, котрі були подані на розгляд. Тому що залишилось тоді декілька днів, і парламент пішов би на відпочинок, і за основу ці законопроекти не були би прийняті. Тобто ви вважаєте, що добилися таки де в чому свого, законопроекти таки прийняли у п'ятницю 13 липня? За основу їх прийняли, але ті законопроекти, котрі були подані, на жаль, там великий акциз. Якщо більш детально розглядати, там закладені і великі штрафи. Зараз ми до цього дійдемо. Для довідки суть законопроекту, за який проголосували 13 липня, пояснила у своїй статті від 18 червня в виданні «Економічна правда» Ніна Южаніна, голова Комітету з питань податкової та митної політики Верховної Ради. Буде змінено акцизний податок для авто на бензині – це 50 євро, і на дизелі – 75. Йдеться про базові ставки, до них ще будуть застосовуватися коефіцієнти. Розмір акцизного податку, який треба буде сплатити, дорівнюватиме базовій ставці, помноженій на коефіцієнт двигуна та коефіцієнт віку. Прошу показати скрін наступний на екран. Як буде розраховуватися коефіцієнт, ви бачите на своєму екрані. Акцизний податок за авто розрахований таким чином буде значно меншим за нинішнє, обіцяє пані Южаніна в «Економічній правді». Разом з тим посилюється контроль за авто з іноземною реєстрацією. Прошу показати наступний скрін. Інформацію про штрафи зараз покажіть, будь ласка. Посилюється відповідальність за порушення митних правил. Особа, яка ввезла в Україну автомобіль в режимах транзиту або ж тимчасового ввезення, не зможе передати його у володіння, користування або розпорядження іншим особам чи розкомплектувати його. Також їй заборонятиметься використання такої машини в підприємницькій діяльності. Як сприймають такі нові правила власники авто з іноземною реєстрацією? Тут плюс в чому? На даний час вони надали змогу розмитнювати автівки, котрі не підпадають під Євро-5. Тобто, з одного боку, ми можемо розмитнити автівку, там, наприклад, 2000 року, але коли ми згідно цих коефіцієнтів вираховуємо, яка сума розмитнення, на прикладі мого автомобіля, він 2000 року, це дизель об'ємом 2,2. Ставка у нас 75, помножаємо на 2,2 і помножаємо на кількість років – 18. Виходить 2900 євро плюс НДС і плюс пенсійний фонд я сплачую. Тобто при стоїмості автівки в 2000 євро розмитнення виходить там по факту 3300 євро. Це теж ненормально. Але надали можливість розмитнити таке авто. А з другої сторони, ми маємо величезні штрафи, котрі передбачають штраф там до 170 тисяч гривень, і вони можуть навіть забрати право керування на рік. Це, я вважаю, ненормально. Мітинги власників авто з єврономерами продовжаться? Так, на даний час збираються комітети стосовно внесення поправок у ці законопроекти. Є 2 тижні, щоб внести ці поправки.
А в цілому вже у вересні буде прийматися ці законопроекти. І, наскільки мені відомо, теж будуть проводити акції, щоб це дуже актуальне на сьогодні питання, щоб про нього не забували. І якомога швидше вирішили нарешті цю проблему з євроавтівками в Україні. Конкретно що будете вимагати? Зменшення акцизу. В інтерв'ю для видання «Зміст» після акції, серед іншого, ви пояснили, що протести спрямовані на скасування антиконституційної постанови. Йдеться про постанову 479. Невеличка ремарка для глядача. Її підписав Кабмін 20 червня цього року. Повна назва – про реалізацію експериментального проєкту щодо створення умов для унеможливлення ухилення від сплати митних платежів. Згідно з документом, експериментальний період триває з 21 червня до 31 грудня 2018 року. Четвертий пункт, прошу показати скрін на екран, зобов'язує Державну фіскальну службу та Міністерство внутрішніх справ забезпечити у тижневий срок визначення порядку надання поліцейським та службовим особам Міністерства внутрішніх справ доступу до автоматизованої системи митного оформлення «Інспектор-2006». До вас запитання, чому ви називаєте цю постанову неконституційною? Що в ній не так? На даний час, ну дивіться, ця постанова – це підзаконний акт. Угу. Коли підзаконний акт виходить за рамки кодексу, митного кодексу, це є принципи підзаконного регулювання, то це є незаконний документ. Тому що, наприклад, от, ця постанова порушує статтю 336 Митного кодексу, де вказано, що митний контроль здійснюється виключно органами доходів і зборів. Тобто на даний час не можна надавати повноваження поліції, котрі не прописані у їхньому законодавстві. Це основи регулювання, котрі прописані у Конституції. Митники керуються Митним кодексом, поліція керується Законом України про поліцію. Але в Законі України про поліцію не вказано стосовно митного контролю і або щось іншого, пов'язаного з митною діяльністю. Володимир, скажіть, чи відкрили доступ до цієї системи поліцейським? Ну, на даний момент, я так розумію, процес, ну, це все в процесі. У зв'язку з останніми подіями, даний термін, воно відтерміновується. Поки що така база не працює. Поясніть, що таке система 2006, інспектор 2006? Ну, в даному випадку пояснити, що це за система, не працювавши з нею, неможливо, але ну, доступ до переліку, ну, такої інформації, як коли заїхав автомобіль, хто заїхав, по якому коридору, на який час. Що це дасть патрульній поліції? Для патрульної поліції, ну, це певна інформація, якою можна користуватися, але ж знову-таки притягувати за порушення Митного кодексу патрульний поліцейський і взагалі органи внутрішніх справ не можуть. Проте є наказ, спільний наказ про співпрацю, тобто митників і патрульної поліції. Наприклад, якщо буде працювати наряд патрульної поліції спільно з митниками, то вже вони зможуть притягнути, ну, якщо вбачають там порушення Митного кодексу. Єдиний пункт, ну, єдине порушення, за яке можуть притягнути патрульні поліцейські, яке стосується термінів, це 29 розділ правил дорожнього руху називається «Міжнародний рух». В 29.2 прописано терміни, на які має право перебувати автомобіль, який знаходиться в міжнародному русі на території України, якщо на який термін. А там зазначено, що якщо це не іноземець, який перебуває на лікуванні і відпочинку, то всі інші випадки повинні бути на протязі 2 місяців поставлені на тимчасовий облік. На тимчасовий облік ставиться будь-який автомобіль, в тому числі Євро-3, Євро-4, незалежно від, скажімо так, незалежно від норм. Незалежно від норм. Які там трудності в цьому існують, я детально вам поговорити не можу, але система працює дійсно багато, в тому числі моїх знайомих, які заїхали на територію України, поставили їх на тимчасовий облік, на той термін, який визначила їм митниця. Угу. Як дивляться на ситуацію юристи? Прошу показати коментар адвоката Олексія Любченка.
У нас сенс, квінтесенція питання полягає в тому, що можна придбати авто нормальної якості за помірну ціну. І це от і влаштовує наших водіїв. Якщо говорити про використання відповідних автівок, існують в чинному законодавстві певні колізії. Ми тут маємо пригадати Істамбульську конвенцію, на яку часто посилаються власники автівок з єврономерами. Ця конвенція ратифікована Україною в 97-му році, і якщо порівнювати з нормами чинного законодавства, вона має вищу юридичну силу. От. І якщо мова йде про використання чинним законодавством, забороняється використання іноземних автівок для власникам, для особистого користування митним кодексом, правилами митного кодексу. Разом з тим, якщо ми говоримо про відповідні положення міжнародного договору, то вони дозволяються. Зокрема, наприклад, якщо знаходиться юридична фірма за кордоном, і вона здійснює діяльність певну в Україні, може бути оформлена довіреність на цю особу, і у зв'язку з цим вона може користуватися от такі от використовуючи колізії автівкою. Питання, яке стосується автівок з єврономерами, дуже гостре на сьогодні стоїть. І у зв'язку з цим необхідно, щоб органи публічної влади, компетентні, ухвалили відповідне рішення. Яке рішення це може бути? Ми можемо використати досвід країн ближнього зарубіжжя, наприклад, Молдови і Білорусі. Вони також через це проходили. Можуть бути лібералізовані оці от митні платежі, зменшені. За рахунок цього буде іти наповнення державного бюджету. І буде це влаштовувати, звісно, і водії. Дмитро, в чому вбачаєте вихід із ситуації? На яких умовах перестануть мітингувати, протестувати власники євроавто? Коли парламент прийме закон, котрий надасть нам змогу розмитнити за адекватні акцизи і мита, тоді ж всі будуть задоволені. Тому що, на жаль, на даний час українці не дуже багата нація, і не кожен має великі кошти там на придбання нової автівки. І коли люди вимагають, ну дайте нам нарешті змогу розмитнювати за адекватні гроші автівки, ну я маю надію, що влада піде на це нарешті і дасть таку змогу. І ми закроємо питання от з цими євроавтомобілями і будемо знати, хто керує і хто буде відповідати перед законом. Як далеко готові зайти, щоб влада прийняла ваші умови? Ну, далеко, тільки ми можемо проводити там якісь дії і акції згідно чинного законодавства, однозначно це буде в правовому полі. В чому бачить вихід ситуації патрульна поліція? Патрульна поліція, вихід ситуації, якби ми працюємо, патрульна поліція вне політики, скажімо так, приймуть найкоротший термін, якесь виважене рішення, яке буде влаштовувати всіх учасників цього конфлікту, дуже добре, зменшиться взагалі ця незрозумілості, недоречності. Найкоротший термін, треба щось вирішити. З приводу водіїв на автоєврономерах, хотілося б від них трішки стриманості, розуміння того, що патрульна поліція їх не переслідує ні в якому разі. Якщо порушив, будь добр, відповідай. Є законний спосіб оскарження рішення, ним і користуйся. Я вам дуже дякую за інформацію. Це була тема дня в ефірі Суспільного та Українського радіо «Радіо Олтава» про авто з єврономерами. Чому протестують їх власники та що їм пропонують представники влади? Говорили цього разу. Хороших новин бажаю тим, хто нас дивиться і слухає. Залишайтеся із Суспільним, ми працюємо для вас. До побачення.